Ми декілька разів приїздили на місце підозрілого видобутку піску, але жодного разу нікого не заставали на місці, так, наче котлован утворювався сам по собі. Видно було, що невідомі майже підрили залізничну колію, але нікому до цього немає діла. Нарешті нам вдалося застати тут серйозну техніку, за якою приглядала жінка. Добрий день. Добрий день. А ви хто? А ви хто? Аркадій і Ігор Назаренко. Ігор Назаренко, ТРК ОТВ. АТВ. АТВ. ОТВ. Назаренко. Ну, я думаю, снимать не стоит. Так а хто ви? Ну, зараз вам позвонять, розкажуть, хто ми. Водій екскаватора говорить, тут була екологічна прокуратура, усе законно і є ксерокопії документів однієї з сумських підрядних організацій. Та чи насправді цей видобуток законний? Цікавимося у начальника міського департаменту містобудування та земельних відносин. Будь-яка інформація стосовно видобутку піску в даному нашому місті Суми у нас відсутня. Тобто сказати, що це законно чи незаконно, звичайно, незаконно. Тому що якщо б це було з точки зору правового поля, то мали б бути відповідні дозвільні документи, відповідні погодження з нашим департаментом, які на даний час я можу констатувати відсутні. То хто ж має припинити незаконний видобуток піску? Найближчим часом буде наша реакція. І наскільки мені відомо, така реакція вже була від контролюючих органів. На якийсь час ці роботи припинилися. Стосовно контролю, звичайно, наш департамент не має таких важелів впливу. Я вважаю, з моєї точки зору, що дійсно має реагувати екологічна прокуратура та відповідні екологічні структури наших підрозділів Сумської міської ради та відповідна область. Представники міліції, що виїздили на місце, не знайшли тих, хто веде видобуток піску. Журналісти АТВ чекають відповіді екологічної прокуратури. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, Сергій Матенко, Валерій Коваленко, АТВ.